Ми вимагаємо від президента, СБУ, Генпрокуратури нарешті притягнути до кримінальної відповідальності російського агента Медведчука. Зокрема, дати правову оцінку його публічним стосункам із диктатором країни-агресора та його висловлювання щодо держави України, їх збройних сил та парламентарів. Ми вимагаємо від президента Порошенка негайно позбавити Медведчука будь-яких, хоча б і напівформальних, статусів переговорника від України. Треба нарешті покласти край всьому корупційному бізнесу Путіна-Медведчука в Україні. Ворожі колаборанти – це зброя проти України. Ось тут, під нашим носом. Якщо хтось забув, то нагадаю, що у нас реальна війна з Росією. Тепер у державі воєнний стан. Пора нарешті щось з цим зробити. Інакше програє не лише президент, а й вся Україна.